Счастливые коты передают всем привет. Да, пытливая Люся, которая ходит уже, все вынюхивает, переворачивает, все интересно. И чуть более активный Вася, который уже протестует против уколов, таблеток, у него уже появились силы. И он может оказывать сопротивление, кушает Вася хорошо. Да, Вася? Шановні друзі, всім доброго ранку. Дуже гарна новина. Коти-погорільці Вася і Люся, котрих ми рятували з Запорожця, здається, вулиця біля Алішера на Вії від пожежі. Вони зараз виписані і вони знаходяться вже у родичі господарів. Їх чекає довготривала реабілітація, але зараз загроза життю прямої нема і вони не потребують стаціонарного лікування. Дуже дякуємо всім, хто допомагає рятувати тварин.